вже 9 березня були подані повністю всі документи до Міністерства культури для розгляду, для того, щоб їх потім вже випустили з міністерства. Перевірили всі, бо там є надзвичайно велика кількість документів, включаючи номінаційне досьє і також англійською мовою повністю. Всі погодження від майстрів, які розвивають і також володіють технікою білим по білому. Тому кропітка і вартісна робота була затратна, скажімо так, була проведена. Тому зараз наразі чекаємо тільки зворотного зв'язку від Міністерства культури.